До приїзду президента Володимира Зеленського готуються на Кіровоградщині. За інформацією джерел CBN, уперше з моменту інавгурації глава держави відвідає Кропивницький уже післязавтра, 27 серпня. У рамках робочої поїздки планується відкриття центру з надання адміністративних послуг і відвідини 3-го полку спецпризначення. Також президент у цей день може представити нового голову облдержадміністрації. Наразі, як повідомляють джерела, розглядають щонайменше 4 кандидатури на цю посаду. Крім того, Володимир Зеленський презентує команду «Слуги народу» на місцевих виборах. 5 жителів Кіровоградщини відзначив президент Володимир Зеленський. Медаллю за працю і звитягу нагородив електрозварника експлуатаційного вагонного депо «Знам'янка» Андрія Теслю. Звання «Заслужений працівник освіти» отримала керівниця апарату Новоукраїнської райдержадміністрації Тетяна Тарасенко. Звання «Заслуженого працівника промисловості» президент присвоїв генеральному конструктору підприємства «Радій» Віктору Токареву. «Заслуженого лікаря» отримала очільниця міського пологового Кропивницького Людмила Романів. А «Заслуженого вчителя» Володимир Зеленський присвоїв Олені Голик із 20-ї школи в обласному центрі. Загинув під колесами потяга чоловік у Кропивницькому. Тіло виявили перехожі вночі минулої неділі. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого і обставини його смерті. На вигляд чоловікові 35-40 років. 23 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на залізничному полотні в районі вулиці Полтавської виявлено тіло невідомого громадянина. На місце виїхала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, чоловік травмувався через те, що потрапив під поїзд. На теперішній час його особа встановлюється. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 276 Кримінального кодексу України. Кілька годин знадобилося правоохоронцям, аби вирахувати псевдомінера у Новомиргороді. 56-річний житель близько 9-ї ранку 24 серпня повідомив у поліцію, що в місті замінований міст. Інформація не підтвердилася. За жарт чоловікові загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян. Урочистості з нагоди 29-ї річниці Незалежності України в Кропивницькому минули без порушень громадського порядку. Святкування розпочалися у День державного прапора 23 серпня. Традиційно біля пам'ятника Шевченкові відбулося урочисте підняття жовто-блакитного стягу. Цьогоріч цю місію виконали батьки загиблих на сході героїв Олег Волохов і Людмила Павленко. Також церемонія підняття державного прапору відбулася і в 3-му полку. Його на Кіровоградщину привезли кіпруги, коли виходили з Донецького литовища у 2014-му. День Незалежності України в обласному центрі розпочали з ушанування пам'яті борців за свободу. Містяни поклали квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні, пам'ятних дощок Віктору Чмеленку та В'ячеславу Чорноволу. Біля пам'ятника Володимира Виниченку перші особи регіону нагородили чинних військових і ветеранів. Вже о 9:30 із гаю десантників стартував перший святковий автомотопробіг. Із прапорами через усе місто проїхали понад півсотні учасників. Люди сприймали нас дуже позитивно, також нам сигналили у відповідь, махали, кричали, тобто не було негативу, це дуже приємно. Тим паче, що сьогодні місто вихідне, я думаю, що заторів особливих ми не створили, тому я думаю, що наступного року ми приєднаємось і нас буде набагато більше. На участь більшої кількості кропивничан в автомотопробігу вже до 30-ї річниці Незалежності України сподівається і Олександр Самборський. Він за кермом байка 8 років. Впечатление просто супер. Организаторам большое спасибо. Колонна сказочная. Автоколонна, мотоколонна. Все дружно едут, не обгоняют. Все круто. В следующем году, конечно, ожидаем больше впечатлений, больше мотоциклов, больше автомобилей. И надеемся, с каждым годом будет все лучше и лучше.
Закінчився автомотопробіг біля міської ради, де о 10-й годині розпочалися урочистості. Нагороди отримали кропивничани, які розвивають місто, захищають країну та прославляють її за кордоном. Мер Андрій Райкович також відзначив переможців традиційного конкурсу «Молода людина року». 5 років назад ми з вами започаткували велику справу вишивати видатні події нашого життя на українському рушникові. Ми вишили мапу України, ми вишили гімн України. І це прекрасно, це подія неординарна в Україні. І там прописані надзвичайно важливі, надзвичайно глибинні слова: душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Тож бережімо нашу свободу, бережімо нашу незалежність, і хай Господь Бог нам в цьому допомагає. Слава великому українському народу, слава місту Кропивницьку і слава Україні! Продовжилося святкування Дня Незалежності України ходою вишиванок о 17.30 від пам'ятника Янголу-охоронцю і до площі Героїв Майдану. Це вже 11-й у Кропивницькому. Жителі обласного центру несли державний стяг і скандували патріотичні гасла. У нинішньому році участь у ході взяли 200 охочих. Кропивничанка Ніна Кропська вишила сорочку власноруч ще в 90-х. Вишиванку береже, одягає лише на свята. Парад вишиванок то класний для нас, українців. Це наше рідне українське. І по вишиванці ми, в принципі, пізнаємо одне одного. Хода вишиванок – це таке свято, де збираються щирі українці, патріоти українці, які хочуть, щоб Україна була не тільки на словах незалежною. А вже ввечері 24-го на Козачому острові відбувся перший фестиваль «Рок на Інгулі». 4 місцеві гурти виконували кавери на рок-хіти. Вхід на фестиваль був безкоштовний. Кропивничанину Ігорю Зюндзі 48. Роком захоплюється з юності. Каже, прийшов на захід, аби більше дізнатися саме про місцеві рок-гурти. А такі мероприятия, да, надо проводить. Они очень интересные, свежий воздух, хорошая музыка приятная. В принципе, с группами с этими не знаком, но будем стараться подольше находиться, посмотреть именно все группы. Соліст рок-гурту «Стромбрінгер» Олександр Котов зізнається, такого заходу в Кропивницькому не вистачало. Готовились по рок-н-рольному, как всегда. Концерт, впечатление, это очень круто. У нас в городе никогда такого не было. Это действительно, мы уже приближаемся, можно сказать, в Европу. Чувствуется дух Европы, дух рок-н-ролла. Завершився фестиваль «Рок на Інгулі» близько 23:00. Відтепер він буде щорічним. Валентина Шиповал, Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Єдиний на Кіровоградщині меморіал на честь 3 військових, добровольців і волонтерів відтепер є у Новомиргороді. Пам'ятник урочисто відкрили у День Незалежності, встановили його поряд із районною школою мистецтв. Локацію обрали не випадково, там навчалися загиблі на сході новомиргородці Євген Присяжний та Андрій Гурічев. Встановлення меморіалу ініціювали родини загиблих, ветерани війни на сході і волонтери. У червні оголосили збір коштів, небайдужі перерахували удвічі більше, майже 400 тисяч. Відтак довкола пам'ятника облаштує ще й сквер. Старовинну церковну книгу, якій понад 1,5 століття подарували знам'янці тамтешні ковалі Олег і Юрій Гременюки. Встановили її біля каплички на вокзалі, для захисту помістили у спеціальний металевий короб із броньованим склом. Придбали псалтир на аукціоні за 200 гривень. Невеликі гроші ми за неї віддали. Чоловік у бабусі на горищі прибирав всі речі. За 200 гривень ми купили цю книжку. Тобто вона, цінність її нам набагато більше, він просто не знав, що це за книга. Ми її також запаяли у файл, щоб повітря не попадало і вона якомога довше простояла, не псувалася. Ящик ми утеплили, щоб взимку морози не побили також. Зробили кришу.
На гурток моделювання кличе охочих незалежно від віку житель Кропивницького Володимир Цись. Уроки дає в Центральноукраїнському будинку художньої та технічної творчості. Сам автомоделюванням чоловік займається понад 30 років. Більше половину з них навчає інших. Цю залізну дорогу виготовляє зі своїми учнями майже рік. Поставлена дітям задача зробити горний ландшафт. Вони проклали рельси, потім підключили все електрику, це буде діючий, залізниця буде, де буде зупинятись. В кінці кінців діти будуть, коли зроблять цей макет, керувати потягом, точно подавати під перон вагони. Аби виготовити найпростішу фігурку, знадобиться мінімум 3 місяці. А от на складні вироби майстри витрачають до 7 років, бо всі деталі створюють лише з одного шматка пластику. Натомість початківці виготовляють конструкції з готових наборів. Комплекти не дешеві. Ними гурток моделювання забезпечують спонсори. Втім, нерідко майстру доводиться приносити учням власні набори або ж власноруч виготовляти деталі, яких бракує. Деталі дуже мілкі і приходиться в основному керівнику виготовляти, тому що діти, які прийшли на перший рік навчання, вони ще не зможуть виготовити. Тому керівник, тобто я, допомагаю, якщо загубилась деталь, то приходиться робити самому. У гуртку моделювання навчають усіх охочих від 12 років. Тут раді і дорослим. Навчання безкоштовне. Керівник каже, моделювання не просто виховує терплячість і розвиває моторику, а й допомагає обрати професію. Дитина стає більш спокійною, більш уважною. Діти можуть обрати собі і ландшафтного дизайнера, і конструктора, і інженера. У нас багато дітей поступили в виші, де інженери, є і моряки серед наших випускників. Технічне моделювання – один із 16 гуртків Центральноукраїнського будинку художньої і технічної культури. Його директорка Олена Арутюнян каже, науково-технічні напрямки цікавлять дітей. Вони навчаються відтворювати деталі та машини з улюблених комп'ютерних ігор. Ще рік тому тут була просто жахлива кімната, яка використовувалася під складське приміщення, було, ну, нічого не було. І протягом року ми почали реставрацію цієї кімнати саме в напрямку розвитку технічного напряму діяльності нашого закладу. На сьогодні ми плануємо зонування приміщення, плануємо виставки. Володимир Цисі зізнається, зараз найбільше мріє про 3D-принтер. Каже, сучасна техніка неабияк полегшила б йому роботу. А от у планах центру – створити музей моделювання. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у середу 26 серпня переважатиме погода з мінливою хмарністю, вдень без опадів, вночі невеликий дощ. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 27 до 29 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 25 до 27 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.